сьогодні розкажемо про таке. Центр політичної аналітики дослідив рекламні білборди кандидатів у президенти. Чи зможуть вони принести перемогу у виборах президента України? Вшанували пам'ять. У Кривому Розі пройшов мітинг-реквієм пам'яті героїв Небесної Сотні. Сьогодні ми маємо пам'ятати, щоб ніколи не забути цього подвигу. Розвернув 4 крісла. Криворіжець Арсеній Журавель справив фурор на шоу «Голос країни». Пісня непроста, технічно і емоціонально теж, тому вирішили вибрати саме її. Подробиці цих та інших новин – далі. Я вітаю усіх. Час новин на Першому міському. Чим був цікавий цей день, поділимося. У студії працює Наталя Булдинська. Зеленський та Порошенко – лідери президентських перегонів. А рейтинг Тимошенко продовжує падати. Це результати дослідження Центру Разумкова. Якби вибори відбулись найближчої неділі, більшість голосів українців віддали б за Володимира Зеленського та Петра Порошенка. За коміка проголосували б майже 18% респондентів. За діючого голову держави – трохи більше 13%. На третьому місці – Юлія Тимошенко із майже 12%. Далі слідують Бойко і Гриценко із майже 6%. На шостому місці – Ляшко. В його доробку – трохи більше 4%. Зеленського підтримують переважно мешканці Заходу та Півдня. У Порошенко міцні позиції на Заході та у центрі країни. Про це свідчать результати загальнонаціонального дослідження, які провела соціологічна служба Центру Разумкова минулого тижня. Всього опитали більше 2000 повнолітніх респондентів. Теоретична похибка вибірки не перевищує 2,3%. Колір гасла та фото. Центр політичної аналітики дослідив рекламні білборди кандидатів у президенти. Всього у Кривому Розі щитки з агітацією встановили 12 претендентів на крісло голови держави. Рекламу на білбордах політтехнологи вважають однією з найвпливовіших, проте вона може справити на виборця як позитивне, так і негативне враження. Розбиралась у цьому питанні наша Галина Ганзенко. Синій, зелений, червоний та білий – це кольори, які зараз майоріють на більшості білбордах кандидатів у президенти. А ще їх фото. Та чи зможуть вони принести перемогу у виборах президента України? Перше, що впадає в око в рекламному борді – це фон. Цьогоріч більшість кандидатів надали перевагу спокійним кольорам, які не викликають агресію. А також відмовились від чорного та хакі. До того ж, більшість політиків скористались технікою «білий простір». Темні літери на світлому кольорі читаються краще. Це доводить дослідження Центру політичної аналітики у Кривому Розі. Деякі політики традиційно надали перевагу синьому кольору, який є брендом партії, що їх висувають. Цей тон асоціюється зі стабільністю та викликає почуття довіри у виборців. Достатня кількість кандидатів використала у своїх кампаніях червоний колір, який нерідко символізує боротьбу. Зелений теж популярний цього виборчого сезону. Його нерідко асоціюють з чимось новим та молодим. Цікавим з точки зору піару є вибір цьогоріч малинового кольору, який, на відміну від червоного, більш спокійний, проте виражає енергію. Найкраще сприймаються лозунги, які написані від першої особи та гарантують швидкі зміни. Люди більше в це вірять. Так говорять аналітики центру. Також в довіру до виборців входять кандидати, які обіцяють на білбордах конкретні дії. Але не всі зміни залежать від президентів. Цим дехто маніпулює і дурить виборців. Як правило, лозунги несуть емоційний характер, адже, на думку психологів, виборці більше вірять особистим обіцянкам політиків. Тим паче тих, хто гарантує змінити все швидко і одразу. Але слід зазначити, що деякі гасла з обіцянками кандидатів навіть не входять до повноважень президента України. Як от теза про зменшення кількості депутатів у парламенті або ж зниження тарифів у декілька разів. Додам, що один з лозунгів кандидатів вже використовувався на попередніх виборах. Не менш важливо і фото кандидата. На думку політтехнологів, воно має бути. Більше довіри викликає зображення кандидата ліворуч на плакаті. Також має бути впевнений погляд. А якщо кандидат у президенти зображений в окулярах, люди починають сприймати його як серйозну і ділову особу. Жести, навпаки, можуть навіть справити негативне враження. Фотографія, звісно, потрібна, особливо тим, які неізвісні.
И тогда оно воздействует. Особенно воздействует взгляд. А у нас вот очень важно, чтобы этот человек был такой вот чуть-чуть строгий. Вот он мог чуть-чуть улыбаться, но вот строгий он должен быть. И так вот все зависит от практики и от опыта, ну, как бы от традиций, которые уже устоялись. Політологи вважають рекламу на білбордах однією з найефективніших. Але цей вид агітації є одним з найдорожчих. Так, у період перед виборами вартість білбордів зросла майже удвічі. У Кривому Розі ціна одного борда наразі варіюється від 5 до 9 тисяч гривень. Галина Ганзенко, Володимир Гросул, Максим Бовшалюк, Роман Кравченко, Тамара Дмитренко. Перший міський. Більше 100 тисяч євроблях в рамках закону. Настільки автомобілів на іноземній реєстрації за останні 3 місяці пройшли процедуру розмитнення. Про це повідомили у Кабміні. В уряді нагадали, що з 25 листопада 2018 року розпочався пільговий період для водіїв авто на євро-номерах. До 22 лютого цього року вони можуть розмитнити свій автомобіль з 50% знижкою при сплаті акцизного збору. А вже з 23 лютого пільговий період офіційно завершиться. І тим, хто не встиг розмитнити євробляху, варто готуватися до значних витрат, наголосили в уряді. Стосовно питання, що буде з тими, хто цим не скористається правом, то є на сьогоднішній день ми бачимо дві опції. Це вивезення автомобілів за межі території України. Другий варіант – це фактично продаж цих автомобілів на запчастини. В уряді також повідомили, що загальна сума надходжень від розмитнень євроблях наразі складає більше 7,5 мільярдів гривень. Усі ці кошти будуть направлені до пенсійного фонду. Басейн з фекалій. Мешканці одного з будинків по вулиці Ракітіна скаржаться на підтоплення у підвалі. Говорять, вже не знають, куди звертатися. Зі слів людей, декілька років проблему ніхто не вирішує. Ані керуюча компанія, ані Кривбас-водоканал. Чому, розповість Артем Нолан. Сморід аж до 5-го поверху. Неможливо нормально пройти по сходинках, не затамувавши подих. По коліна води з фекаліями у підвалі. Все це проблема мешканців багатоквартирного будинку по вулиці Ракітіна. І от ця от вода, якщо заявку даємо, вода неділями, неділю дві і то й три стоїть, уже плесь заводиться. І вони ще йдуть по під'їзду по всьому дому. Фундамент, дом у нас аварійний. Фундамент постійно рушиться від сирості. Місцеві не розуміють, чому служби перекладають відповідальність одна на одну. Кривбас-водоканал звинувачує керуючу компанію, а та у свою чергу комунальну. Значить, пролюк. От, він повністю забит фекалією. И также этот подвал. Скоро заведутся у нас лягушки. Там уже она цветет. Первый этаж. Ее девочки сегодня нету, она с маленьким ребеночком. Там дышать вообще нечем, просто нечем. И она уходит до мами. У Кривбас-водоканалі кажуть, свою роботу виконують. А от в ситуації, що склалася, є й вина самих мешканців. Бо вони забруднюють каналізаційні труби сміттям. По поводу улицы Ракитина, там засор уже был устранен. Заявочка поступила, как только освободилась бригада, они поехали по этому адресу и прочистили колодец. У нас, к сожалению, люди еще не привыкли цивилизованно пользоваться санузлами и канализацией. Они смывают туда предметы, которые для этого не предназначены. А от у керуючої компанії про чистку каналізаційних відводів не чули. Кажуть, труби у колодязі забиті настільки, що фекалії заливають не тільки підвал, а вже й сягнули ґрунту та фундаменту будинку. Каналізація, яка називається дворовая, і обслуговується горводоканалом, вона не прочищена, тому що горводоканал кожне утро зв'язується з нашим диспетчером і сообщає, де яка чистка пройшла. Ракітіна 12А в цьому перечні немає. Проте 12-й будинок по вулиці Ракітіна не єдиний з проблемами затоплення підвалів. Директор керуючої компанії зазначає, тільки на одній дільниці близько 9 проблемних адрес. Та без допомоги Кривбас-водоканалу ситуацію не змінити. Артем Нолан, Роман Кравченко, Перший міський. Підірвався у власному помешканні. 20 лютого в одній з квартир на мікрорайоні Зарічний знайшли труп чоловіка. Як стало відомо, загиблий орендував житло і більше 10 днів не виходив на зв'язок із власниками.
Ті, занепокоївшись, викликали копів. Відчинивши двері, поліцейські знайшли чоловіка мертвим. За попередньою інформацією, він помер через вибух саморобного пристрою, який правоохоронці знайшли у квартирі. Пам'яті загиблих на Майдані. 20 лютого біля стели героїв на 95-му кварталі пройшов мітинг-реквієм пам'яті героїв Небесної Сотні. Саме у ці дні, 5 років тому, в центрі Києва пройшли наймасовіші вбивства. Наразі у списках загиблих Небесної Сотні налічується більше 100 осіб. Небайдужі містяни поклали квіти до меморіалу, заспівали гімн, провели панахиду та вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання. Також запалили лампадки та традиційно виклали ними напис «Слава Небесній Сотні». Це люди, які віддали своє життя, дехто здоров'я, задля того, аби зберегти ту Україну, яка прописана в Конституції. Сьогодні ми маємо це пам'ятати, тому що в наш буремний час проходять досі бойові дії на сході України. І хлопці продовжують, і дівчата, боронити кордони нашої держави. Сьогодні ми маємо пам'ятати, щоб ніколи не забути цього подвигу. 100 світлин з подіями на Майдані. В координаційному центрі допомоги воїнам АТО та членам їх родин відкрилась експозиція з фотографіями часів Революції Гідності. Автор більшості з них – активний учасник буремних подій 5-річної давнини, а згодом і АТО на сході країни Валерій Фісун. На світлинах зображений побут мітингувальників, а також ключові моменти протистояння із силовиками і тодішньою владою. От самого начала до самого конца, это с 28 ноября 2013 года по 20 марта 2014 года я находился на Майдане. В составе 28-й сотни Майдана. Эти все фотографии сейчас для меня как память, большая память о моих друзьях, о моих товарищах, о погибших товарищах. У меня в Небесной сотне лично моих друзей 5 человек. В заході по вшануванню пам'яті полеглих на Майдані та в боях на сході країни взяли участь більше 200 криворіжців. Це учасники Майдану, армійці, волонтери, небайдужі містяни, представники районної влади. Окремо військовий капелан Юрій Ільків провів панахиду по всім загиблим за Україну. Цього дня він презентував книгу з віршами власного авторства під назвою «Криворізький кобзар». В основі це є життя людини, його почуття, то, як він бачить світ, який би він хотів бачити цей світ. Тобто це внутрішній світ мене як людини і як священника. З дитинства я ті вірші пишу, і я не пишу їх під заказ. От коли я відчув, що воно мені треба, от я взяв і написав, я можу за один день написати 2 вірші, а можу за півроку написати 1. Ще одна презентація – книга пам'яті визволителів Довгинцівського району. Напередодні 75-ї річниці визволення Кривого Рогу її презентували у 94-й школі. Її авторами виступили краєзнавці та старшокласники. На презентацію прийшли ветерани Другої світової війни, члени ветеранської ради, учнівська молодь та районна влада. Ми розуміємо, що час у нас вже не в нашу пользу играет, скажем так, прошло, по сути, 70 лет. Стерлись какие-то факты, стерлись какие-то воспоминания. Уже нету тех людей, у которых можно бы это вот спросить. Но мы считаем, что вот этот справочник, на самом деле справочник, потому что ничего лишнего, буквально только данные из документов. Он очень нужен для обывателя просто глянуть и посмотреть. Это наш город, мы в нем живем, мы в нем растем. На створення книги пам'яті витратили місяць. В подальшому її планують розвести по школах та бібліотеках Довгинцівського району. В планах на майбутнє – продовження кропіткої роботи, направленої на увічнення подій часів Другої світової війни. Книга в себе составляє тих людей, які захоронені в парку железнодорожників. Це близько 300 чоловік, які участвували в мировій війні. И действительно, накануне 75-летия это очень важная память. И самое главное, что над созданием этой книги работали 10-классники 94-й школы. Книга очень интересная, успев немного пролистать. Я хочу сказать, что она очень объемная, интересная. В ней все самое важное, что должно быть о каждом солдате, который похоронен.
розгорнув 4 крісла. Криворіжець Арсеній Журавель справив фурор на шоу «Голос країни». 18-річний хлопець заспівав відому пісню гурту «Аха» «Take on me» та присвятив її мамі. Цього вистачило, аби не тільки розвернути усі крісла суддів, а й стати головним претендентом на перемогу у шоу. Познайомилась із новою зіркою Кривбасу Олена Трунова. Проникливо і ні на що не схоже. Саме так Арсеній разом із піснею «Take on me» зробив свій крок у шоу-бізнесі. До цього моменту хлопець був звичайним студентом Криворізького мюзколеджу. Він, як і інші, мріяв про велику сцену. Говорить, з народження був закоханий у музику. І це не дивно, бо народився у сім'ї музикантів. Співати почав з дворічного віку, а потім взявся за підкорення сцени. Починаючи з малих, дійшовши до великих, як от на «Голосі країни». Зізнається, довго хотів спробувати себе у цьому шоу, проте ризикнув тільки зараз, тому до підготовки підійшов з максимальною відповідальністю. Вибирали пісню десь около місяця, ми думали, що успіти. Коли узнали, що мене взяли сліпі прослушування, одразу почали готуватися, вибирати, пересматривати різні варіанти. Ну, собственно, остановились на варіанті того, що було в ефірі, «Аха, Take on me», так як пісня непроста, технічно і емоціонально теж. Тому вирішили вибрати саме її і, думаю, це був правильний вибір. Відповідальність це у нього в крові, впевнені його педагоги. Адже окрім навчання на відділенні хорового диригування, хлопець займався ще естрадним та академічним вокалом та встигав керувати чоловічим ансамблем. Крім того, що це дуже талановита людина, він ще дуже відповідальний і дуже працездатний. І така якість, як відповідальність і працездатність у досягненні своєї мети дуже допомагають йому в роботі. Працьовитість і закоханість у музику переросли у справжній талант. 18-річний хлопець став справжнім артистом. This is me, look out, this here I come. And I'm marching up to the beat I drum. I'm not scared to be seen, I make no apologies. This is me, oh. Цим успіхом щиро радіють його друзі, адже кроки в зіркове майбутнє – приклад для багатьох інших. Ми щиро дуже раді за Арсенія, що він на «Голосі України», що він представляє наш музичний коледж. Ми горді за нього, ми бажаємо його успіхів. Звичайно, ми йому бажаємо перемоги. І я загалом, я дуже щаслива, що я навчаюся з Арсенієм в одному коледжі. Далі – запекліша боротьба у шоу. Другий етап проекту – батл. Чи вдасться йому подолати випробування? Гадаємо, з підтримкою криворізців. Однозначно так. Засинай, моя любов, не залишу більше сну. Я твій спокій і цю тишу. Тільки у снах ти наче птах на крилах своїх підіймаєш. Тільки у снах. Олена Трунова, Максим Повчалюк, «Перший міський». Інтерв'ю з Арсенієм дивіться на нашому сайті. Також там знайдете свіжі новини. І на цьому все. У студії працювала Наталя Болдинська. До зустрічі на «Першому міському».